всім! Мене звуть Анастасія, і це мій особистий блог для проєкту «Я медіа». Проєкт популяризує розв'язання проблем корупції, расизму, конфліктів у молодіжному середовищі, професійного вигорання, гендерної нерівності та ще з десятка подібних питань, котрі так докучають нам у сучасному світі. У своєму ж блозі я розповім детальніше про останню названу тему – гендерну нерівність, а також про людей, котрі своїми досягненнями змінили свого часу уявлення суспільства про гендер. Отож, спершу низку моїх відео буде присвячено розбору резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека», котра є безпосередньо актом Ради безпеки ООН, прийнятим для вирішення проблеми гендерної нерівності у світі. Гадаю, кожен знайде для себе щось цікаве, а саме ти зрозумієш, як важливо у наш час бачити силу старання гендерних рамок. Сподіваюся на твою підтримку. Став лайк і тисни на дзвіночок, а я вже побігла робити крутезні відео. Підпишись, аби їх не загубити. Па-па! Do you not understand Ukrainian or want to learn a new language? Watch this video in English. It's already in channel